Ми будемо вчити людей такої навички, як окопні свічки. Ця річ допомагає нашим військовим зігріватися та гріти їжу. Така свічка виготовляється власноруч з підручних матеріалів – картону гафре, воску та бляшанки. Тривалість горіння – до 3-6 годин. Якщо її правильно зробити, тоді свічка буде так довго горіти. Якщо її зробити неправильно, вона просто задихнеться і прослужить всього годину. Цей виріб може виготовити навіть дитина. Парафін плавиться на вогні, ним обережно заливають згорнутий у бляшанці картон. Ми дізналися про такий інтересний спосіб використання цих окопних свічок з інтернету, тому ми вирішили розробити такий майстер-клас. Виготовлені свічки та матеріали для їх виготовлення активісти відправляють військовим. Подібні майстер-класи, де кожен може виготовити корисну річ власними руками за донати, тут проходять регулярно. Ми робимо сьогодні благодійну подію, котра присвячена збору на облаштування укриття у парку Шевченка для містян. Дуже важливим є те, що ми намагаємось не тільки зробити безпечний простір, а подаємо це через культуру, тому що наразі культура має відігравати певну значущу роль у формуванні світогляду наших громадян. Окрім того, що ми на вході збираємо гроші саме на це укриття, також і учасники віддають певний відсоток. Ми плануємо десь кінець жовтня вже, мабуть, закінчити ці роботи з відновлення.